До студії «Нового дня» сьогодні завітав начальник відділу Воскресенське бюро правової допомоги Анатолій Берсан. Вітаємо вас. Да, доброго ранку. Сьогодні з вами ми поговоримо про роботу вашого бюро, про те, що означає безоплатна правова допомога, а також дізнаємося, як анонсувала нашим телеглядачам, про права татусів. Тож, перше питання, взагалі, які права мають батьки у нашій країні, а також, чи правда, що тато і мама прирівнені у правах на опіку дитиною? Так, доброго ранку ще раз. Да? Дуже гарне запитання, дякую вам за це. Хочу сказати, що кожен батько, да? Кожен чоловік має право на батьківство. Це закріплено на законодавчому рівні і є його невід'ємним правом. Да? Також батьківство є підставою, да? Для того, щоб виникали певні обов'язки та права. Да? З цього випливає, що головним принципом, да? В сімейному праві є паритетність цих прав, тобто рівність цих прав, що свідчить, да? Про те, що батьки, тобто батько і мати, прирівняні у своїх правах. Це відзначається в Конституції України, яка наголошує, да, що саме кожен із подружжя має рівні права у шлюбі та сім'ї. Також це закріплюється у Сімейному кодексі України, який саме наголошує, що батько має рівні, тобто такі ж самі права та обов'язки щодо дитини. Хочу зазначити, що в теорії та на папері всі закони говорять, що у нас права рівні, але, на жаль, на практиці Україна є державою, да? Тобто є країною, якої батьківські права, тобто є дискримінованими. Угу. Рішення судів не виконуються, органи опіки теж не виконують свої рішення. Да? Є ще таке поняття, як стереотипне мислення, да? Що, наприклад, у порівнянні з батьком, да? Мати має більші права, ніж чоловік. Да? Але заручником цих відносин, на жаль, стає сама дитина. Ще хочу зазначити, що в судовій практиці, на жаль, більшість рішень виноситься на користь матері. Угу. Да, але є випадки, коли виноситься на користь чоловіку, але з огляду на певні конкретні обставини. У нас дуже гарно, да, на законодавчому рівні прописується рівність цих прав, да, у вихованні дітей, там, наприклад, да, у розвитку дітей. Да. Але чомусь, на жаль, у цьому аспекті рівність прав, да, чоловіка утискається. А що стосується прав, наприклад, на отримання, то тут взагалі права, тобто повинні бути ще й обов'язки на більшому тобто рівні. Тобто обов'язки в чомусь у чоловіків більше? Більше, ніж у жінок. Да. Тому в нас є, от як казав, да, дискримінація щодо прав чоловіків саме. Які ж обов'язки є у чоловіка перед дитиною, у батька, і чи дійсно вони усі чоловіки виконують, а якщо ні, то що за цим іде? Дивіться, ну найголовнішими, да, є такими обов'язками, як, наприклад, приймання у житті дитини, да, участь приймати. Також вибір прізвища та ім'я, це найголовніше. Да. Батько має право обирати місце проживання своєї дитини, а якщо він заперечує, то в даному випадку він може це зробити. Да. Він має право відстоювати свої, тобто дитячі інтереси, да, наприклад, у суді, в органах державної влади, місцевого самоврядування, в іншими організаціями, да, стосовно тих прав, які має дитина. Тобто він має повний комплекс своїх прав, да, щодо виховання своєї дитини. Тобто, дійсно, грати велику роль у житті дитини, так, він право має, і це ще є його обов'язком паралельно. Так, так. А ось про те, що ми говорили, дійсно, урівнені права батька і матері, і на практиці обов'язків більше, ніж прав. Але чимало чоловіків, зараз іде така тенденція, зараз замість матерів знаходяться у декретній відпустці. Чи дійсно вони мають право, так само, як і жінки, взяти відпустку по догляду за дитиною, мати декілька додаткових днів у відпустці, чи мають право вони отримати лікарняні і якісь дивіденди від цього, пільги? Да, абсолютно правильно. Ви кажете, так як у нас рівність прав, тому на рівні з жінками чоловіки теж мають ці права. Виходити в відпустки, мати соціальні пільги. Да? Тобто всі, що мають права жінки за вихованням дитини, да? Ті ж права і мають і чоловіки. Тобто у нас прирівнені ці права. Угу. Тобто якщо чоловік бажає, він може абсолютно вийти так звану декретну відпустку, да? Хоча це відноситься до жінки, але в нас так можна сказати, що і чоловіки теж мають цю декретну відпустку. Тому абсолютно правильно ви казали раніше, що вони всі мають ті ж самі пільги, що і жінки. Тобто рівні права.
Якщо інколи буває таке, що йде невеличка дискримінація чоловічих прав, то чи звертаються чоловіки на оскарження своїх прав? І які у них є можливості? Ми знаємо, що ви представник Центру безоплатної правової допомоги. Чи мають право татусі звернутися до вас для того, щоб відстояти свої права? Так, а вже ж вони мають змогу звернутися до нас, ми будемо їм допомагати, але, на жаль, чоловіки в більшості своїх випадків чомусь соромляться звертатися, да, за цією допомогою, тому що якось у нас таке стереотипне мислення, да, що чоловік тільки повинен заробляти, да, відстоювати своє право знаходитися з дитиною, тобто це вже якось, знаєте, це хай мати знаходиться, а я буду там заробляти ці гроші, або там, наприклад, да, чимось допомагати матеріально. Але щодо матеріальної допомоги, хочеться також один момент уточнити. Кажуть, за законом батько має утримувати свою дитину, це його обов'язок, як і право. Але якщо після досягнення дитиною 18 років, чи дійсно, якщо батько стає недієздатним і він потребує допомоги, дитина вже має допомагати батькові? Так, а вже це так звані аліменти. Да? Тобто обов'язок повнолітніх, да, дітей є тим, що вони повинні доглядати за своїми недієздатними батьками, тобто які, а може, які потребують там матеріального, да, в них невеличка матеріальна скрута, то теж вони мають право на цю допомогу. Тобто це гарантовано законом України, саме сімейним кодексом України. Тому якщо, ще раз звертаюся, якщо батькам потрібна якась допомога, да, і їхні діти не виконують своїх обов'язків, то в даному випадку вони можуть також звертатися за допомогою, відстоювати своє право на отримання аліментів. Які послуги, окрім того, що ось відстояти такі свої права, ще можуть отримати громадяни, не тільки татусі, які хочуть оскаржити свої права чи обов'язки, а й взагалі жителі міста та області, що вони можуть отримати від вашого бюро? Ну, в даному випадку в нас є таке поняття, як первинна правова допомога і вторинна правова допомога. Щодо первинної правової допомоги, вони в нас можуть отримати консультації, роз'яснення, написання, наприклад, скарг якихось, да? В даному випадку не процесуального характеру. Це первинна саме правова допомога. А вторинна правова допомога, вона вже включає в себе це представництво інтересів в суді, да, тільки певним категоріям осіб, які згідно закону України про безоплатну правову допомогу мають до нас звертатися. Угу. Тобто в даному випадку тільки так можливо. А отримати консультацію може абсолютно люба людина, незалежно від того, де вона проживає, також особи без громадянства, да, також іноземні особи теж можуть у нас отримати консультацію. А ось послуги адвоката, хто може отримати у вашому центрі безоплатні послуги? Угу. А в даному випадку послуги адвоката в нас можуть отримати це малозабезпечені особи, люди з інвалідністю, да, внутрішньопереміщені особи. Також до нас ще залучилася ще одна категорія осіб. Це ті люди, які зазнали домашнього насильства, да, а також за ознакою статі. Тобто це зараз величезна проблема щодо цього питання, тому всі ці люди можуть до нас звертатися. Да. Тобто малозабезпечені особи можуть до нас звертатися також. З яких ще причин та з якими питаннями жителі міста та області можуть до вас звертатися? Тому що чимало проблем, які турбують людину, але вона не знає, чи варта її ця проблема для того, щоб ви могли її розглянути. Ми хочемо це зараз розглянути. Да, так, ну в даному випадку ви ж розумієте, що потрібно спочатку звернутися, да, до нас. Якщо проблема потребує вирішення саме в судовому порядку, то ми будемо вирішувати. Але зазвичай є такі питання, що вони не потребують залучення до суду. Угу. Да? Тому ми на початку вирішимо питання, да, по суті, тобто спочатку потрібно вислухати людину, запитати, що, яка в неї питання, да, потім ми вирішимо, якщо потребує, то ми тоді будемо звертатися до суду, якщо не потребує, то ми вирішуємо ж одразу. Ну, це взагалі такі питання земельного права, да, сімейного права, тобто всілякі, там, наприклад, проблеми щодо переоформлення земельних ділянок, там, розлучення, аліменти, тобто такий комплекс питань. Чи може у вашому бюро бути відмовлено у наданні вторинної допомоги? Так, це можливо, якщо, наприклад, людина подала недостовірну інформацію про себе, да, або, наприклад, подала невірні, наприклад, документи, тобто підроблені, да. А також, якщо людина вже вичерпала весь комплекс своїх прав у відстоюванні, да,
Тобто в всіх судах вона пройшла, в даному випадку теж може бути відмова. Також ще може бути відмова, наприклад, якщо людина, да, в нас, як кажуть, що людина... Вона подала, да, про себе дані, наприклад, і хоче відстояти своє право, але, на жаль, вона не підпадає під нашу категорію. Да? Mm-hmm. Тому в даному випадку теж ми можемо її відмовити. А всіх часто до вас звертаються миколаївці, тому що, не дивлячись на те, що Центр безоплатної правової допомоги працює продуктивно, але небагато хто знає про те, що можна отримати дійсно безоплатну допомогу. Всі вважають, що для того, щоб звернутися до юриста і отримати послуги адвоката, це дуже-дуже дороговартісно. Чи дійсно миколаївці звертаються до вас за допомогою, як часто і звідки вони про вас дізнаються? Ну, в даному випадку миколаївці звертаються до нас, да? В даному випадку вони дізнаються, наприклад, до нас хтось звертався, і в даному випадку вони, хтось там їм порекомендував, вони до нас теж починають звертатися. Або, наприклад, у нас є дуже велика правопросвітницька, да, діяльність. Тому ми розказуємо, наприклад, ходимо там, наприклад, ті ж центри зайнятості, да, розповідаємо людям, що є такий центр безоплатної правової допомоги, що ви можете звертатися, отримувати консультації, допомогу. Ми абсолютно відкриті для всіх людей, тому якщо потрібна комусь допомога, будь ласка, звертатись, ми абсолютно кожній людині готові допомогти. Як до вас можна звернутися? Як миколаївцям зараз знати вашу адресу, можливо, номер телефону? Да. І отримати допомогу? Ну, в даному випадку ви можете звертатися, так як я представник Воскресенського бюро безоплатної правової допомоги, то в даному випадку ми знаходимося в місті в СМТ Воскресенський по вулиці Соборній, 84. А також ще у нас відкрита точка доступу, це в місті Миколаєві по вулиці Антарна, 72. Точка доступу, це що? Да, в даному це все українська точка, куди може звертатися абсолютно будь-яка людина за правовою допомогою і консультацією. Да, тобто кожен чоловік може звернутися до нас, кожна людина. Ми абсолютно відкриті для всіх, чекаємо всіх. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. А щодо роботи Воскресенського бюро, саме на практиці вашої роботи, розкажіть, наскільки активно люди звертаються, наскільки активно у вас іде робота, можливо, про команду вашу розкажете, щоб нашим глядачам було легше і, можливо, більш швидше вони могли до вас прийти, коли вони вже знають, хто ви, як до вас звернутись. Ну, в даному випадку команда складається, на жаль, з однієї людини, це з мене тільки, так. Тому, якщо є якісь запитання, абсолютно, якщо... То безпосередньо ви займаєтесь СМТ Воскресенське? Да, СМТ Воскресенське займаюся я, да, тому може до мене звертатися абсолютно кожна людина, да. У нас є перелік, да, графік роботи, там, Воскресенську, там, Миколаєві, да, коли люди можуть звертатися до нас. Тому чекаю кожну людину. Да, якщо вам потрібна будь-яка допомога, ще раз наголошую на це, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо раді вас бачити. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої ранкової студії. Дякуємо за вашу роботу, що допомагаєте відстоювати свої права для звичайних миколаївців, допомагаєте зробити правову допомогу дійсно доступною. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до студії Нового дня завітав начальник відділу Воскресенське бюро правової допомоги Анатолій Берсант.